На Майдані Незалежності діти по черзі займають свої прилавки і розкладають товари. У всіх асортимент різний, у декого цікаві вироби, виготовлені власноруч. На виставці ми представляємо вироби, зроблені власноруч, з дерева, з стрічок, з ниток, всі зроблені з натуральних матеріалів. Дуже багато новорічних, ялинки. Тут в нас лотерея. Люди дістають листочки з номерочками і дістають те, що їм потрапилось. Там в нас вироби по 40-45 гривень. У багатьох дітей також є чимало солодощів, у більшості – домашня випічка. Та якісь тортики, кексики, все покладіти самі. І ось ми вирішили приєднатися до цієї благодійної акції, відповідно допомогти дітям. Ось, і ми думаємо, це дуже корисна і гарна ідея, щоб це зробити. І от таким чином ми вже торгуємо, як бачите, вже трохи половину розібрали. Усі кошти, які зберуть учні, будуть віддані дітям, які потребують допомоги. Цього року були обрані 5 таких школярів. У нас навчалась дівчинка Андрусюк Анастасія. Ми залюбки з учнями допоможемо їй і будемо допомагати. Наші учні на сьогоднішній ярмарок виготовили дуже багато цікавих виробів новорічно-різдвяних, а також приготували власними руками дуже смачне імбирне печиво. Кошти, які зібрали школярі на ярмарку, підраховують того ж дня. Є представники з кожного закладу. Обов'язково є рада учнівського самоврядування, яка буде визначати, яким чином ми будемо розподіляти ці кошти. І вже до кінця робочого дня вже суму ми вже розподілимо, передамо ці гроші. До слова, перший благодійний ярмарок у Рівному провели у 2014 році. У свою чергу рівняни залюбки долучилися до такої акції. Кожен зміг придбати собі речі до смаку і таким чином допомогти тим дітям, які цього найбільше потребують. Я вже придбала кекс новорічно-різдвяний, і це лише початок, тому що мені хочеться брати участь. Я щорічно беру участь в таких ярмарках. Для мене найважливіше те, що наші діти власноруч готують ці страви з мамами, з бабусями, і вони вчаться творити добро, тому що мистецтво творити добро – це надзвичайно гарне мистецтво. Приходимо в любу пору року і навесні. На благодійну ярмарку також і зараз, в грудні. Дуже приємно, дуже раді за школярів, які виробляють такі прекрасні просто поробки. Минулого року на благодійному ярмарку вдалося зібрати 153 тисячі гривень. Цьогоріч сподіваються, що сума буде не меншою. Любов Данча, Денис Чиж, новини Рівного.